Вітаю. Новини понеділка та вихідних. У місцях ТТБ коротко про головне. Хто має право на безкоштовний проїзд і для кого діють знижки у міжміському та приміському транспорті? Невтішні прогнози. З 1 січня 2013 року мешканці багатоквартирних будинків Тернополя за водопостачання платитимуть більше. З 4 по 8 грудня відбудеться всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори. Дебют». Щороку останньої суботи листопада Україна вшановує День пам'яті жертв Голодоморів 32-33 років. Згадати загиблих хвилиною мовчання та квітами до меморіалу вбитим геноцидом у столиці прийшли усі четверо президентів Незалежної України, політичні діячі та громадськість. Щороку приходимо, щороку плачемо, тому що дуже багато людей пішло, дуже шкода їх. Ми поважаємо пам'ять дідів, прадідів, і ми приходимо сюди. Ну, це страшна подія, це страшна подія. Тисячі людей померло з голоду. Мама Людмили Маспанової змогла вижити у 33-му, проте вся її велика рідня у маленькому селі на Київщині загинула. Вона казала, що підеш у село, там на той куток, а там лежать мертві. Уже родичів нема, уже вони померли, люди померли. Вона казала, що вимерло 3/4 селян. Померло 13 людей в сім'ї. Вона всієї сім'ї одна вижила. І ось є її дочка. І життя було її нелегким. Кати українського народу – це стрічка про організаторів великого голоду в Україні. Уривок з фільму про визнання Голодомору 32-33 років геноцидом та організаторів голоду показали школярам. Для них Національному музеї «Меморіал пам'яті жертв Голодоморів в Україні» влаштували урок пам'яті. Для школярів же ми говоримо офіційні дійсно всі цифри, всі дані, називаємо імена людей, які вчинили Голодомор в Україні, а також ми розробляємо екскурсії для різних вікових категорій і застосовуємо різні такі методи, як демонстрація фільмів. Також відкрито у нас від учора кінолекторій, де кожен бажаючий може подивитися. Вони зрозуміли, що це була така трагедія, якої не було в світовій історії. Світ подібного нічого не знає. Багато горе і лихоліть на землі пережили люди в різні часи. Але щоб таке масове вбивство, такою мученицькою смертю, як вмирало українське селянство, це не має аналогів в світовій історії. Школярі вражені від перегляду фільму. Кажуть, про Голодомор знають багато, проте кадри зі стрічки чіпляють заживе. Я вважаю, що це треба показувати кожному, бо це була дуже велика трагедія для людей. Для мене в цьому фільму найбільш таким вражаючим були саме свідчення очевидців. Пам'ять шановую і свічку, звичайно, що запалюємо в нашій сім'ї. Це прийнято. Традиційно о 16:00 24 листопада відбудеться загальноукраїнська акція «Запали свічку пам'яті». Хвилиною мовчання згадають тих, хто, пройшовши страшні муки голоду, пішов із життя. У День пам'яті жертв Голодоморів на Тернопільщині відправили поминальні богослужіння у храмах, організували документальні виставки. На театральному майдані зібралися тисячі людей, які прийшли запалити свічку пам'яті. Свічки на площі розмістили у формі хреста. Також люди запалювали їх на підвіконнях своїх домівок. У рамках всеукраїнської акції «Запали свічку» священнослужителі відправили поминальну панахиду. До вшанування пам'яті загиблих під час Голодоморів долучились громадські організації. Зокрема, на Майдані збирали кошти на свічки, які запалювали на меморіалах у всіх містах України. Вже традиційною стала акція «Сопричастя», яку влаштовує спілка української молоді. Канал ТТБ широко висвітлював заходи, приурочені Дню пам'яті жертв Голодоморів, у прямому ефірі. Ймовірно, що з 1 січня 2013 року мешканці багатоквартирних будинків Тернополя за водопостачання платитимуть більше. Вартість таких послуг, каже директор Тернопільводоканалу Володимир Кузьма, зросте в середньому на 30%. Деталі у сюжеті. Національна комісія по-новому
розтлумачила існуюче законодавство і висловила свою позицію. Тут не за роз'яснення Національної комісії стосується якраз визначення, що таке ліцензована діяльність. І вони, зокрема, зазначають, що це саме верх якраз пише, ви бачите, що ліцензована діяльність з надання послуг централізованого водопостачання, водовідведення включає в себе діяльність з виробництва води, виробництва, в даному випадку, послуги, транспортування і постачання до зовнішнього зрізу багатоквартирного будинку. Прошу запам'ятати саме цю фразу. До зовнішнього зрізу багатоквартирного будинку. Всередині будинку інша діяльність, яка пов'язана з постачанням води до споживача, на думку Національної комісії, є неліцензованою діяльністю. Тобто це вже є інша діяльність, яка не регулюється Національною комісією, не є в сфері монопольного провадження. Тобто йде мова, що це діяльність, яку може здійснювати будь-який інший спеціалізований суб'єкт. І відповідно, свого часу був також спільний лист Національної комісії і міністерства нашого профільного, в якому вони зазначають, що водоканали, в принципі, можуть займатися діяльністю щодо вчинення безпосереднього надання послуги всередині будинку з допомогою внутрібудинкових систем водопостачання, водовідведення, але при умові, що ця діяльність буде окремо тарифікована і цей тариф буде достатній для того, щоб забезпечити прибутковість такої діяльності. В той же час вони підкреслюють, що цією діяльністю може займатися і будь-який інший спеціалізований суб'єкт, чи житлово-експлуатаційна організація, чи інше підприємство, яке має відповідних спеціалістів. Згідно з ініціативою Національної комісії щодо державного регулювання у сфері комунальних послуг, внутрібудинкове водопостачання може надавати як водоканал, так і житлово-експлуатаційні організації. Відповідно, каже директор Тернопільводоканалу Володимир Кузьма, в такому випадку і тарифи будуть диференційовані. Проте додає, що єдиний тариф для мешканців багатоповерхівок спростить процедуру нарахування абонентплати. Цей тариф повинен покривати витрати на діяльність. Це є технічне обслуговування мереж внутрібудинкових, що на сьогоднішній день сидить в структурі тарифу на утримання будинків і прибудинкової території. Аварійне обслуговування – це те, що на сьогоднішній день сидить в тарифі на водопостачання. І, зокрема, ви знаєте, що єдина аварійна служба в місті Тернополі на сьогоднішній день знаходиться в структурі «Тернопільводоканалу». Що стосується абонентського обслуговування, це мається на увазі укладення договорів з абонентами, це стосується ведення абонентських рахунків, проведення нарахувань, врахування пільги субсидій, виставляння цих рахунків, вручення їх відповідно, робота щодо утримання платежів, як добровільно, так і примусово по відношенню до боржників, і знімання показників лічильників. Наразі, кажуть, у Тернопільводоканалі законодавець чітко не прописав розподіл функцій водоканалу і балансу утримувачів будинку. Проте тариф має бути рентабельний. Попередньо ми десь виходимо на розмір 5 гривень 25 копійок, але це так попередніше досить такий сирий варіант, оскільки ще якраз протягом цього тижня ми дуже тісно співпрацюємо з Нацкомісією і будемо виходити вже на остаточний варіант. Це тільки собівартість без ПДВ. В середньому по Україні середня собівартість становить приблизно 5 гривень, десь 97 копійок. Чому я називаю це середній рівень? Тому що саме він є орієнтиром для Нацкомісії при встановленні тарифу. Причому вони хочуть встановити тариф як більш-менш однаковий по регіонах, так і однаковий в межах одного регіону для різних категорій споживачів. Остаточне рішення щодо встановлення тарифу за внутрібудинкове постачання має прийняти виконком міської ради. До 15 травня на проїзд у міжміському та приміському транспорті діють пільги для окремих категорій населення. Хто має право на безкоштовне користування перевезенням і для кого діють знижки? Дивіться у наступному сюжеті. У приміському транспорті, тобто протяжність перевезення якого не перевищує 50 кілометрів, право безкоштовного проїзду мають. Ветерани війни, а саме інваліди війни, учасники бойових дій, учасники війни, особи, на яких поширюється статус ветеран війни. Пенсіонери за віком – це ветерани праці, діти війни. Далі – ветерани військової служби та внутрішніх справ. Особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, герої соціалістичної праці України, Радянського Союзу.
учасники ліквідації наслідків на Чорнобильській АЕС першої та другої категорії. Також пільгами у приміському транспорті користуються інваліди загального захворювання всіх груп і особи, які супроводжують інваліда першої групи, реабілітовані діти-сироти і ті, які залишилися без батьківського піклування, учні сільської місцевості, діти з багатодітних сімей, діти учасників бойових дій до 23 років, які навчаються на стаціонарній формі, безкоштовний проїзд у міжміському транспорті, протяжність перевезення якого більше 50 кілометрів, дозволено таким категоріям населення. Хто має право безкоштовного проїзду? Ветерани Великої Вітчизняної війни, інваліди війни та супроводжуюча особа інвалідів війни першої групи, учасники ліквідації наслідків катастрофи на Чорнобильській АЕС, учні в сільській місцевості, діти з багатодітних сімей, діти учасників бойових дій, які загинули. З 1 жовтня до 15 травня діє 50% знижка на вартість проїзду для інвалідів всіх груп загального захворювання та осіб, які супроводжують інваліда загального захворювання першої групи. 25% знижка для дітей віком від 6 до 14 років. Жителі області кажуть, пільги – річ добра, та скористатися ними вдається не завжди. Та де беру? Хто там бере? Навіть слухати не хоче. Хоч би раз не їхала, от я живу в селі. І що мені з того, що я маю пільги? Я дитина війни, я повинна їхати все. І в ціло. Хіба бо як поїду в Тернопіль, то ту беруть. А в селі, туди в Чорткові, навіть ніхто слухати не хоче. Виганяють з автобуса, як пса. А якщо їдете з села до Тернополя, то попільник чи ні? Ні, плачу кожен раз. Ні, ні разу ніхто, а навіть слухати не хоче. Каже, ми такого не маємо, нас такого немає закону. Краще би ті гроші зараховували до пенсії. Я користуюсь пільгою, зараз я маю білет по пільгах. Я репресований, маю учасника війни. І мені дають білет безплатно. А де берете цей білет? Куди йдете? В касу йду. В касу. Там, де каса працює цілодобово. О, я маю білет, вам можу показати зараз. Коли заходите в автобус і показуєте водію цей білет, як реагує водій? Він погано реагує, бо він хоче грошей. А там є обозначено, скільки чоловіків він має брати. 2 чоловіки. Що, а я приходжу скоріше, беру білет, йду на ринок, де мені треба, і все. Чи користуєтеся пільгами на проїзд? І чи дозволяють водії їздити по цих пільгах? Так. Дозволяють. Я маю інвалідність, але маю то, що я вже на пенсії пенсіонер. Ну, якщо по 3 чоловіка на автобус беруть, як я попадаю в ту чергу, то туди їду безплатно. А так плачу. Коли ви в маршрутці їдете, пільговики заходять, як водії до них ставляться? Чи дозволяють їхати по пільгах? Дозволяють. Ну, це залежить від водія. От, якщо ж, знаєте, це водій такий є. Я часом знервований, що так, що це. А так, більшість дозволяють і все, і відносяться, яка по-людськи. Водії міжміського та приміського транспорту запевняють, пільговиків везуть безкоштовно, якщо в автобусі їх не більше 3. В межах 3 беремо пільговиків, а перевозимо, в касу беруть білети, пільгові нульові, і перевозимо так, з пільговиками. І пенсіоні теж беруть по за півціни. Та все, хто має пенсійне посвідчення, що інвалід, типа. То за пенсійне беремо, а так беремо 3 пасажири. Є в автобусі якісь місця спеціально відведені для пільговиків, так? Ні, місця вказані в білетах. Сьогодні у прес-клубі народний депутат України Іван Стойко підбив підсумки виборчого процесу та поділився планами подальшої роботи у Верховній Раді. Подробиці у сюжеті. Іван Стойко зауважив, тішить, що під час парламентських виборів Тернопільщина показала, що у Верховній Раді хоче бачити представників демократичних сил. Якщо говорити про Тернопільщину, так, я радий, що 5 кандидатів, і я думаю, що усі люди, котрі сьогодні, а їх більшість на Тернопіллі в опозиції, раді від того, що ми 5 опозиційних кандидатів виграли округи, що опозиція в сумі 3 партії набрали практично більше 2/3 на Тернопіллі. І, звичайно, що та група депутатів, як було названо, 8, для Тернопілля це багато, хоча якщо говорити про Львівщину, там десь
біля 30 їх. Ну, але Львівщина, звісно, велика область, більше багато, ніж Тернопілля. Народний депутат наголосив, сподівається, що у Верховній Раді представники від Тернопільщини діятимуть згуртовано. Саме треба діяти буде скоординовано. Звичайно, що ми зберемось на перше засідання в парламенті, коли вже будемо приймати присягу, обговоримо план наших подальших дій і будемо робити все, аби, скажімо, Тернопільщина виглядала пристойно. Щодо роботи у новому парламенті, каже Іван Стойко, перш за все опозиція відстоюватиме персональне голосування депутатів Верховної Ради. Також політик висловив думку щодо обрання нового голови обласної ради і зазначив, того, що жодного кандидата не обрали з першого разу, можна було очікувати. Чому? Тому що якщо говорити про Львівщину і про Івано-Франківщину, де обрали голів, Тернопільщина не має стійкої більшості. Координаційна група антитерористичного центру при управлінні Служби безпеки України в Тернопільській області спільно з іншими правоохоронцями провела в обласному центрі планові тактико-спеціальні навчання. Місцем тренувань правоохоронці цього разу обрали приміщення медичного університету, що по вулиці Чехова. Мета тренувань – тернополяни повинні почуватися у безпеці, а також мають бути впевнені у тому, що їм на допомогу у будь-який час готові прийти правоохоронці. У тактико-спеціальних навчаннях брали участь керівники та особовий склад регіональних управлінь Служби безпеки, обласного управління міліції, Державної пенітенціарної служби, територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій, представники місцевих органів влади. Головна мета навчань – перевірити стан готовності регіональних органів виконавчої влади та силових структур і підпорядкованих їм підрозділів до конкретних дій у кризових ситуаціях, які можуть несподівано виникнути, а також відпрацювати на практиці вимоги нового кримінально-процесуального кодексу. Правоохоронці чітко виконували відні завдання, інші вказівки, які надходили. Міліціонери забезпечили правопорядок поблизу місця, де відбувалися тренування. Кожен підрозділ діяв чітко та оперативно. Щоб не розгубити практичних навичок, правоохоронні структури шліфували як теоретичні, так і практичні дії. Не встигли відлунати оплески після прем'єри «Запорожця за Дунаєм», а в Тернопільському академічному обласному українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка знову готують свято. Цього разу це буде шквал нових вистав. З 4 по 8 грудня на малій і великій сцені в сценах стартує 10-й всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори. Дебют». Фестиваль уже 10-й, вистав буде 8. Театри з Києва, Львова, Івано-Франківська, Коломия, Рівного та Вінниці привезуть на суд публіки різноманіття постановок. Буде у програмі і дипломна робота студентів акторського відділення Інституту мистецтв Тернопільського національного педагогічного університету. Постановка молодого режисера Ігоря Кусіка. Щоб не розкривати карти наперед, очікуваних спектаклів не називатиму. Скажу лише, що вони створені за п'єсами таких відомих письменників, як Куліш, Островський, Кам'ю, Винниченко, Карпенко, Карий. А до журі курсу увійшли визнані у театральному світі авторитети, зокрема Федір Стригун, Володимир Григоренко, Василь Неволов. Оцінюється хто? Молодий режисер, його концепція, його рішення, його трактовка твору і так далі, і так далі, і так далі. Це перше. Друге питання. Оцінюється, безумовно, якщо в виставі старший актор грає молоду роль, його оцінювати не будуть, а будуть оцінювати тих, хто грає саме молоді ролі, да? Молодих людей. Але в кожній бочці меду, як відомо, завжди є своя ложка дьогтю. Не оминула ця участь і фесту, усе, як завжди, впирається у кошти. Точніше, у їх брак. Організатори фестивалю стверджують, що через нестачу фінансування інтерес до фестивалю дещо пригас. Проте він все одно є. На сьогодні ми маємо втіху, що окрім протягнутих рук театру до бізнесменів, до меценатів і так далі, все-таки ті люди, які мали нести відповідальність і мають нести постійну відповідальність за життєдіяльність не тільки нашого мистецького закладу, а і за якісь творчі моменти в ситуації українського театрального мистецтва, вони відгукнулися, вони долучилися, і за це їм велика вдячність на сьогодні. Варто згадати, що на фестивалі передбачені нагороди за кращу режисуру, сценографію, втілення головної ролі, роли першого і другого плану, кращу музику, пластику. Буде також премія імені Михайла Форгеля. Її планують за проекти, що не потраплять у межі якоїсь певної номінації. Цьогорічний всеукраїнський фестиваль «Тернопільські театральні вечори. Дебют» присвячується пам'яті всесвітньо відомого режисера-реформатора Леся Курбаса. Свою назву фестиваль узяв саме від назви, започаткованого цим видатним режисером у 1915
2014 році у Тернополі першого професійного театру. Продовжуючи і утверджуючи театральні традиції Леся Курбаса, з ініціативи заслуженого діяча мистецтв України, нині покійного художнього керівника драмтеатру Михайла Форгеля, у 1999 році в Тернополі започатковано театральний фестиваль. 4 грудня в Старому Скалаті, в селі Новосілка, де народився Михайло Якубович, о 12-й годині буде відкрито меморіальну дошку на тій школі, де він навчався. І на сам кінець про ажіотаж, що є неодмінним атрибутом глядацького інтересу. Хоч до початку фестивалю залишилося ще більше тижня, публіка уже шукає квитки на вистави. Причому не тільки із Тернополя і районів, але навіть із сусідніх областей. «Багата земля талантами» – це ще раз засвідчив 8-й пісенний фестиваль-конкурс родинної творчості, який відбувся в Тернополі. Понад 100 творчих сімей продемонстрували свої вокальні здібності в залі кінопаласу «Український дім». На фестивалі побувала і наша знімальна група. Це не лише конкурс, а й неповторне пісенне свято, учасниками якого є родини. Особливістю цьогорічного фестивалю його учасники демонстрували вокальні дані, артистичність, художній рівень та творчу майстерність, а й грали на інструментах, декламували вірші. Для багатьох це перша вагома сходинка на шляху до майбутніх пісенних вершин. У нас фестиваль виник давно. Чому? Тому що особливо, ви знаєте, в нашій області, на жаль, на великий жаль, родини зараз досить розрізнені. Батьки мусять виїжджати десь на заробітки, і родини розпадаються як такі. А держава починається з чого? З найменшої ячеєчки нашого суспільства і з родини. Буде об'єднана міцна родина, буде міцна й держава, і будуть ті такі світлі, хороші думки, які йдуть від родини, поширюватися на всю державу. Наймолодшими учасниками фестивалю були діти дошкільних навчальних закладів, які завітали не тільки з батьками, а й з дідусями і бабусями. Саме такі фестивалі зміцнюють родини та відроджують сімейні цінності. Я навчаюся у економічній школі. Любиш співати? Дуже люблю співати, займаюся цим з раннього дитинства. Співаю в нашому шкільному хорі. Чи ти вперше береш участь в такому фестивалі? Я вперше беру участь у такому фестивалі. Мені дуже подобається він. На наступний рік, якщо ще буде такий фестиваль, я обов'язково приїду. Цікавою частиною фестивальної програми стали майстер-класи юних умільців. Вони продемонстрували малюнки, картини з бісеру, вишиті рушники, вироби з підручного матеріалу, виставку квітів. Саме цим фестивалем намагалися показати, що на Тернопільщині є багато нерозкритих талантів і творчо обдарованої молоді. На фестиваль ми запрошуємо всі родини, які бажають прийняти участь у фестивалі. Вік у нас здається найменший нашій дівчинці 5 рочків. Далі не обмежений. Скільки хто бажає, тут і бабусі беруть участь, і внучки, і навіть правнучки. Свято вдалося. Почесні гості та організатори фестивалю привітали учасників 8-го пісенного фестивалю конкурсу родинної творчості. Завершилося дійство врученням подарунків усім учасникам. На цьому будьте здорові. До зустрічі в ефірі.